Швидкість 150 км на годину, 50-кратний оптичний зум, здатність працювати на відстані до 10 км. На висоті ж від 300 метрів цей квадрокоптер перетворюється на таку собі невидимку, оскільки його вже не можна побачити з землі. Цей коптер має можливість в воздусі триматися до 40 хвилин. Якщо його підняти на висоту кілометр, розрахунково він буде показувати, можна побачити номерний знак любої техніки на відстані до 3 км. Створив безпілотник Сергій Ледюк, який займається авіамоделюванням вже 15 років поспіль. Французький аналог коштує більше 300 тисяч гривень. Українська версія з тими ж функціями учетверо дешевше. Керувати досить просто. Там є планшет, встановлена програма. Ви просто малюєте маршрут, задаєте всі параметри, швидкість, висоту і польот по точкам, і він сам злітає, летить по точкам і сам приземляється. Подібні прилади вже задіювали у зоні АТО, кажуть хмельницькі спецпризначенці, і під час розвідки, і під час військових операцій. У разі бойової дії якоїсь він допоможе коригувати вогонь і управляти підрозділами. Ну, саме головне, він призначений для того, щоб вести розвідку. Окрім дороговартісного безпілотника, волонтери цього разу передали бійцям комплекти теплої білизни. Раніше ж забезпечили атовців переносними електрогенераторами та переносними будиночками. Зараз ми проводимо акцію по збору теплих речей, таких як термоноски, термобілизна, в основному флісові шапочки і рукавички. Світлана Русіна, Михайло Габрух для інформаційного випуску.